Сьогодні день працівників телебачення, радіо та зв'язку. Історія свята розпочалася 16 листопада 1924 року, коли у Харкові в ефір вийшла перша в Україні радіопрограма. Відтоді журналісти та працівники сфери радіо відзначали цей день як професійне свято. Нині ж до них долучилися телевізійники, представники інтернет-ЗМІ. Цей день відзначають і фахівці зв'язку, що забезпечують роботу телефонних мереж і таких важливих на сьогодні мереж інтернет-зв'язку. Приймає вітання і наш багаточисленний колектив. Дякую особливо хлопцям, дівчатам, котрі часто зі мною їздять, там не доїдають, не допивають, мучаться, картаються, але не каються і далі виконують професійну ту роботу, яку робите дотепер. І найважливіше, що ви даруєте людям віру. От для мене це дуже важливо. Важливо, щоб люди в області Тернопільській розуміли, що не все так погано. Знаєте, може бути все дуже зле. Але ще гірше робиться тоді, коли всі говорять, що дуже зле. Але коли ви десь якусь ще долю оптимізму вносите на екран, то це вже є позитивним для нас всіх. І я вірю в те, що ми це будемо робити і продовжувати робити. І ще навіть в Борщівський район будемо цю інформацію доносити. Ми ще раді, що ви сьогодні з нами. Ви відкриваєте початок святкування. Найголовніше, що я так зрозумів, що ви оцінюєте наш вклад у розбудову держави. Вже стало доброю традицією, що у день професійного свята наші колеги, працівники телебачення та радіо приймають вітання, отримують нагороди та подарунки від керівництва краю. Особливо вдячність та увагу сьогодні адресують режисерам, звукорежисерам, операторам та фахівцям з монтажу. Тим, хто залишається поза кадром, але чия робота неоціненна у кожному медійному випуску. Вітаю представників всіх професій з цим святом. Всім вам бажаю, перш за все, міцного здоров'я, професійного росту, кар'єрного росту, таких зарплат, які б вас задовольняли повністю, щоб були задоволені. Мали задоволення не тільки від роботи, а ще й від фінансового забезпечення. Я думаю, що ця нагорода сьогодні – це не тільки моя, це є наша спільна перемога. І надіюся, що далі процвітатиме наше телебачення, наше право і наша можливість реалізовувати свої потенційні творчі можливості. Юлія Валах, журналіст обласного радіо, не вперше отримує нагороди від керівництва краю. Попри юний вік, дівчина зарекомендувала себе як високопрофесійний фахівець. Її передачі впізнають і чекають на хвилях нашого обласного радіо. Наші слухачі дзвонять, слухають, відгукуються, часами виправляють якісь наголоси, якісь помилки, але вони завжди з нами, вони знають нас по голосу, всюди впізнають, і вони завжди вдячні за те, що ми робимо. А подяка тих людей, для кого ти працюєш, завжди є особливою, особливо, якщо ця подяка щира. Я отримала вже вдруге нагороду, цього року я отримала саме подяку і годинник від міського голови. Я так собі думаю, що це означає, що потрібно контролювати час, і ми, журналісти, маємо дуже великий вплив на те, що відбувається, на час і на майбутній час, зокрема. І тому я думаю, що це є таким символічним подарунком, який повинен означати, що ми є тими людьми, які творимо майбутнє. Особливо пишаємося, що маємо у колективі сьогодні державну нагороду від президента України за сумлінну працю та високий професіоналізм. Директору нашого каналу Ларисі Михальській присвоїли звання заслуженого журналіста України. Ви це заслужили, я бачу, що ви твердо і впевнено робите для збагачення нашого телебачення і для розуміння тих важливих процесів, які мають місце. Я вірю в те, що ви зробите ще більше. Дякую. Все, дякую. Приєднався до привітань наших колег і голова обласної ради, подякував за якісне наповнення медійного простору та побажав розквіту, незгасаючого натхнення і гідного фінансового забезпечення. Вітаючи вас, вітаючи ваші родини, бажаю вам добра і пам'ятати, якщо говорити словами класика, що кожен думає, що на тобі мільйонів стан стоїть, і за доню мільйонів мусимо дати ми відвіт. За цю ми відповідаємо за сотні, за тисячі, за мільйони. Це є велика відповідальність. Сьогодні особливий день. Ми не втомлюємося дякувати один одному за дружню підтримку та спільну роботу на відмінний результат в ефірі. З нагоди свята приймаємо щирі вітання і подарунки, але без сумніву найдорожчим для кожного з нас є любов, увага та довіра глядачів.
Для мене найцінніша нагорода – це були сьогодні телефонні дзвінки від наших радіослухачів, які щиро вітали нас з професійним святом. Найпочесніша нагорода для мене, як для журналіста, це коли мої програми, наші програми дивляться наші глядачі, глядачі нашого каналу. Мені здається, що це найвища нагорода для будь-кого, для того, хто працює в медіапросторі. А для керівника для мене нагорода, ну, мабуть, коли колективна праця дає результат. А телевізійна праця – це завжди праця колективна. І моя нагорода, навіть своєю нагородою, я завдячую колективу, який біля мене. Тому що, як кажуть, дуже таке гарне прислів'я, я згадала, свита робить короля. Тобто, мені здається, що люди, які навколо мене, це вони дуже багато завдячують. І навіть і моїй нагороді сьогоднішній, я їм всім дуже дякую.